Зірки поза політикою, а тепер ще й поза коронавірусом. У самий розпал української другої хвилі розповсюдження вірусу виступити на корпоративі, на який запрошені 300 гостей. І з радістю погодились багато артистів. Хто саме, розкажемо за мить. Гаманці українських зірок продовжують худнути через карантин. Втратили десь там порядка 15-18 мільярдів гривень. Епідемія змушує звільняти свої колективи і хапатись за будь-яку роботу. У мене є знайомий, надзвичайно відомий музикант в колишньому, він зараз працює таксистом. Ну, тому що в нього є родина, діти, і він зобов'язаний їх годувати. Хтось вигадує нові формати, безпечні автомобільні концерти. Коли люди приїздять на своїх автомобілях, це такий стадіонний масштаб концертів. Але з кожним днем заборон усе більше. Найстрашніше те, що немає взагалі ніяких концертних подій. І на хліб починають заробляти підпільно. Хто шоу-бізу, так і готовий перейти межу дозволеного, перевіряємо у секретних матеріалах. Вигадуємо історію з днем народження депутата Київради. Перший же артист зацікавився пропозицією виступити. Оцінюємо одну-дві пісні та привітання імениннику у $2000. До оплати за виступ можуть додаватись технічні та побутові райдери. Ускладнюємо умови, кажемо, що на святі буде 300 людей. Ну, запросити Ірину Федишин, щоб вона також привітала, виступила на дні народження. Можливо таке? Можливо, так, можливо. 40 хвилин не буде 6 умовних, а в один не буде 7. Карантин, здається, нікого не бентежить. Менеджери навіть йдуть на торги. Натякаємо на обмеження. Сказали запитати, бо зараз ж карантин, то ці обмеження всі. Наступним слухавку піднімає Дмитро Куряденко. Він знає нашого іменинника особисто і готовий зробити знижку. Діло в тому, що обставити я теж не можу. Ні, ми розуміємо, того ж це того. Аби вижити, навіть зірки сьогодні готові піти на нелегальний комплот. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.